У півдні на подвір'ї другої Покровської школи зібралися представники середньої учнівської ланки. Школярі терпляче стояли в своїх командах і готувалися до старту джури. Дорослі ж тим часом говорили про необхідність проведення подібних заходів. Сьогодні приймає участь учні 5-8 класу. Вони будуть проходити випробування по різним пунктам сьогодні, серед яких у нас є козацька зупинка, така, де вони марширують, є у нас рятівник, є відун, де вони покажуть свої знання з історії України. Буде така у нас зупинка, як перетягування линви, смуга перешкод, товмач, де вони будуть писати листа англійській королеві, розказувати про Україну. Судді джури – вчителі другої школи. Організатори розраховували, що в суддівській колегії будуть і військові. Однак ті приїхати не змогли. І подарунки, які підготували їм малюки, поки залишаться в школі. Маша і Володя бережно тримали коробку, в якій укладені їх подарунки для військових. Ребят, а що у вас таке в коробці? Це ляльки для воєнних, щоб вони їх оберегали. Коли всі технічні моменти були врегульовані, гра стартувала. Командири загонів відзвітували про готовність приступити до змагань. Перший етап багатоконкурсної джури – пройти маршем по шкільному подвір'ю. Це зробили всі команди – з 5 класу по 8. Україна – наша мать! Її будемо захищати! Пісню заспівай! Є нам про що згадати, пісня душого звалить. Після своєрідного маршу кожна команда приступила до інших конкурсів. Для початку потрібно було знайти свою станцію. І з цією задачею з першого разу впоралися не всі. А коли були визначені завдання, команди бадьора взялися за виконання всього вказаного в маршрутному листі. Випробування давали можливість всім учасникам джури показати себе в найрізніших напрямках. Це дуже важливо, тому що це виховує дітей в духі патріотизму. Плюс розвивають знання дітей о традиціях нашої країни, ну і фізичному розвитку дітей в цій грі теж уділено увагу. Кожна з команд, мобілізувавши свої сили, мала продемонструвати всі вміння і навички, аби перемогти в конкурентній боротьбі. А кращі представники загонів після сьогоднішньої джури увійдуть в загальношкільну команду, яка змагатиметься у міському конкурсі. Она у нас была подготовлена всегда хорошо, так у нас и учителя хорошо с нами работают. И мы тренируемся сами, мы побеждали на соревнованиях и надеемся, что мы будем побеждать. Я думаю, что мы подготовлены достаточно сильно. Різниця у віці всіх учасників не завадило провести боротьбу в загальношкільній джурі чесно. Організатори запевнили, що для різних класів були свої конкурси. І визначивши найсильніших, в школі планують і далі розвивати патріотичний рух учнів.